Відстояли своє жителі Благовіщенського району, які наприкінці січня мало не залишилися без власних земельних наділів, отримали паї в свою власність. Цю інформацію повідомили в облдержадміністрації. Після того, як стало відомо про аферу, внаслідок якої постраждали майже 200 селян, до району вирушили керівництво області та управління юстиції. Ошуканим власникам землі допомогли скласти скарги на дії реєстраторів до Мін'юсту. І вже 9 лютого спецкомісія відмінила 151 реєстраційну справу. Тож тепер потерпілі можуть використовувати свої наділи на власний розсуд. Ухвалило відомство і рішення щодо реєстраторів, які в незаконний спосіб переоформили паї. Був заборонений назавжди доступ до реєстру майнових прав, і відповідно за фактом порушення законодавства саме шахрайських дій підприємством, від імені якого реєстратори зареєстрували ці справи, було звернення від Міністерства юстиції до відповідних органів внутрішніх справ, до відповідних силових структур, які далі будуть вже розслідувати шахрайські дії як реєстраторів, так і підприємства.